5-6 гривень сімейного бюджету плюс похід на ринок і кілограм соковитого жовтого перцю до салату – ваш. Продавці кажуть, дешевше їм за останні 2 дні на 2 гривні. До салату б картопельки зварити. Нині вона в середньому близько 4 гривень за кілограм. Схожа ситуація з іншою городиною. 6-7 гривень – баклажани та цвітна капуста. Помідори вдвічі дешевше. Херсон кожен день падає вже ціна на Херсон. Є. Заліщицьких помідорів теж є багато, можна брати вже і сік крутити з них, бо є і така, що дрібненька, можна взяти і по 2 гривні, і по 1,50 гривні на сік. А хто хоче на стіл, там на салатик, то і 3, і 3,50, і 4 гарна помідорка. Помідори, картопля, капуста, перець – дешевше є все, крім огірків. Їх і не густо, а ті, що є, вже не дешеві. Фермери були, сказали, що всьой огірок сохне. Крутиться, не знаю. Сказали, ще в неділю ще можна було вибрати. Сьогодні прийшли, каже, зовсім цей висихає огірок, нема огірка. Бабки продають по 8, по 10 гривень малесенькі, які корнішончики. Ну, а ще борщів возить. Сьогодні піднялася ціна на 5 гривень. Борщівський огірок піднімає ціни. Вони мають ще, в них ще теплиця та як йде. То ще не городній огірок. А городній огірок тільки сільський є. Доступніші фрукти, абрикоси на кожному прилавку. Відбірні ананаски по 15 гривень за кілограм. Дрібні та все ж солодкі в середньому по 6. Дорожчі персики – 10-12 гривень. Вже й до кавунів та динь покупці приглядаються. Проте хтось товар купує, а когось ціни все ж відлякують. Помідори хочу, кабачки, огірки. Все як завжди. Капуста. Ну, на вихідні якось буває дешевше, на будні ні дорожче. Не знаю чого так. Бізнес, напевно. Але ті ціни, які є, дозволяють вам? Дозволяють, Богу дякувати. Все на ринку дуже дорого. Дуже дорого. Таких цін ще не було. Що особливо? Особливо цибуля, яблука, ці фрукти, які, ну як би вони називаються, там персики, абрикоси, то вони можна дешевше купити, чим оці фрукти, які ростуть у нас. 10 гривнів кілограм яблук, 10 гривнів цибуля, ну 7 гривнів цибуля, отакісінька 7 гривнів. Так що це дуже дорого. Попри це, продавцям овочів та фруктів нарікати на покупців не варто. У розпал сезону свіжої городини між м'ясними рядами їх не густо. Змін нема вже давно, десь років 3. Не дешевшило і не дорожчало. Тому що покупців нема взагалі, ринок пустий, тому що немає людей, люди не мають грошей. Трошки перейшли на овочі, фрукти, трошки пов'язано з тим, що спека.